Фільм десь у Карпатах. Дієві особи. Subaru Impreza, Audi Quattro, Pradik, Гілік, Suzuki Jimny, гора. Здорово, братан, здорово. Ну що, поїхали в гори, змотаємось. Ну давай. Так, треба сюди, треба з накату витягувати. У мене повний привід, я тут легенько заїду. Та, в мене теж квадро, це взагалі супер-пупер-дупер, але треба з розгончику. Ну що, погнали, погнали. О, хлопці, почекайте мене. Що, мужики, нормально так покаталися, пора додому їхати. Так, ну то тільки треба обережно, так, отак, потрошку, обережно. Ну, дивись, братуха, як мій прадік може. Так ти, блядь, на малолітражці посунься. Чи це мій так може? Посунься. Дякую, що переглянули наш повнометражний фільм. Якщо бажаєте ще якісь, можете накидувати знизу в коментарях, а ми будемо, власне, для вас старатися.